Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три. Партії «Удар» Віталія Кличка. Нема ззаді? Партія регіонів нахабно і зухвало разом з їхніми продажними суддями, з їхніми продажними членами виборчих комісій, з їхніми продажними прокурорами і міліціонерами просто краде голоси українців і переписує результати голосування по цим округам на своїх провладних кандидатів. Не так сталося. Саме на великій Україні. Народ настроєний на те, щоб не допустити фальсифікації, щоб вибори були справедливі. От. А по домандатних округах ви бачите десь 10 округів, які, в яких фальсифікуються результати, а це може до чого призвести. Треба, видно, зрозуміти, що народ не відступить. Треба так зрозуміти. То, що вони, лякають тим, що, що забороняються мітинги, забороняються демонстрації, а по Конституції, ж написано, що люди мають право на мирний шлях вирішення питання.